У Львові кількасот студентів зібралися на ходу солідарності із ув'язненим у Росії 19-річним Павлом Грибом та всіма українськими політв'язнями. Молодь пішла колоною до російського консульства, де наклеїли листівки з іменами російських в'язнів. Одним із організаторів акції є Юрій Яценко. У 2014 році його заарештували у Російській Федерації начебто за шпигунство. У полоні чоловік пробув 368 днів. Доходило до того, що мене просто підвішували за наручниками з мішком на голові і годинами били в пах, в живіт, імітували розстріл. І для того, щоб зупинити це, мені довелось порізати собі вени, розпороти живіт. Сьогодні наше львівське студентство вийшло в підтримку всіх військовополонених і полонених з політичних мотивів Російської Федерації. Так, це ми до цього числа враховуємо і військовополонених, які були ув'язнені на Сході, кримських татар і активістів, які були ув'язнені в Криму. І в'язні політичні, які безпосередньо були ув'язані чи на території Білорусі, як це останній Павло Гриб.